Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам початок процесу виготовлення вина по червоному методу, як це я роблю і з якими нюансами я стикнувся. Поділюся з вами своїм досвідом. Можливо, це буде комусь корисно. Постараюся вам все коротко і чітко показати, що я на сьогоднішній день маю і що в подальшому я планую робити. Залишайтеся на моєму каналі. Далі буде ще декілька цікавих відео, і також буде, в якому я буду розповідати про ті моменти, з якими я стикнувся, що недобре в мене вийшло, а що досить непогано. Тобто слідкуйте, коментуйте, підписуйтесь, буду вам вдячний за моральну підтримку. Значить, коротко і по суті, щоб не забрати у вас багато часу. Хто слідкує за моїм каналом, в попередніх відео я показував, як я зберігав матеріал для виготовлення червоного вина по червоному методу. Значить, в цій ємності був матеріал. Він зберігався в підвалі. Але після того, як я побачив, що пройшло 2 дні і воно не почало бродити, я захвилювався по тій причині, що мені потрібна розводка для білого вина. Так як не хотів я ризикувати матеріалом, було прийнято рішення, щоб матеріал перенести в тепле місце. І я його перелив ось у ці тимчасові ємності, воно тут почало активно бродити, тобто все гаразд. Температура в мене в підвалі була плюс 16, що трошки сповільнювало процес бродіння. Тому я повторюсь ще раз, прийняв рішення покласти його в тепле місце, після чого почалося активне бродіння. От, може, на відео навіть видно, як ідуть бульбашки. Це один момент. Ще один момент. Як ви бачите, цей весь матеріал знаходиться в цій ємності. Заливав його дуже легко. Із-за того, що вузьке горлышко, я так думаю, що зараз прийдеться дуже довго і нудно звідси матеріал доставати. Тому майте на увазі про ось такий момент. Тобто не повторюйте цього нюансу, а краще шукайте тару, де буде широке горлышко, для того, щоб швидко достати цей матеріал. Значить, зараз достаю цей матеріал, пускаю я його на прес. І далі в цей контейнер, з цього контейнера знову переливаю у ці ємності. І ці ємності я несу в підвал, де буде перелито в стекляну тару для подальшого бродіння вже під гідрозатвором. Для того, щоб не бігати по дворі з стекляною тарою, що є небезпечним для її цілісності. Тому я прийняв рішення в ці ємності використовуються для того, щоб бігати туди-сюди з матеріалом. Тобто, в майбутньому я вам ці всі далі процеси покажу. Значить, зараз іду я видавлювати цей матеріал, потім переливаю його знову в цю ємність і переливаю його з цієї ємності вже у підвалі, де воно буде довго бродити і зберігатися. Все. Слідкуйте за моїм відео, далі буду розказувати про нюанси і про проблеми, з чим я стикнувся. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково мене запитуйте, бо можливо із-за того, що я хочу вам швидко все розказати і не затягувати відео, можливо щось пропустив. Тому що якісь є моменти, запитуйте, буду рад вам відповісти. Все, будьте здорові, я берусь до роботи. Процес, проміжний варіант, якщо щось буде цікаво, вам обов'язково покажу. Все, будьте здорові, слідкуйте за відео, бережіть себе, все буде добре. Доповню своє відео, так як не сказав про деякі нюанси, можливо, у когось буде запитання, чому я бігаю туди-сюди, а не роблю це, як завжди, в тому місці, де я завжди робив. Я роблю це не перший раз. Але в цьому місці і з цією тарою, і в іншій трошки обстановці, то це я роблю перший раз.
Тому деякі нюанси є, але це набагато цікавіший процес. Значить, цей весь матеріал зберігався в одному підвалі, де зручно і є більше місця, а зберігався для брудіння, там, де я вам в попередніх відео показував. Зберігався в одному підвалі, там одна температура, набагато холодніше, ніж в тому підвалі, де воно буде зберігатися вже під затвором на довге брудіння. Це один момент, тобто це є два різних підвали. Якщо комусь буде незрозуміло, чому я бігаю по двору, тому що ці підвали знаходяться в різних місцях. Це один момент. І ще один момент. Сьогодні вже маємо 6 квітня 2024 року. Пройшло неповних 6 днів. Я взяв цей матеріал в роботу по тій обставині, що, готується розводка для червоного вина, але по білій методиці. Це один момент. І інший момент, фізично не буде можливості його взяти в роботу через 7-8 днів, так як я собі планував. Тому прийняв рішення робити зараз червоне вино по червоному методу, плюс розводка для того, щоб виготовляти червоне вино по білому методу. От такі є основні нюанси, які я пропустив на цьому етапі, тому доповню до попереднього відео. Все. Будьте здорові. Тепер точно беремося до роботи. І ще один момент. Я вам тільки що показував, що з цієї тари як я доставав вино. Вийшло досить швидко, я думав, що буде проблематичніше, але вийшло досить швидко, тому ця тара, як тимчасовий варіант, має право на життя. Тому все, беруся до роботи, слідкуйте за моїм каналом, далі буде. Все, будьте здорові!